14:15 за Києвом. Продовжуємо живе ЕТР на четвертому. Це програма «Опорій». Я Володимир Корінний і починаємо ми з такого. Ухвалення закону про децентралізацію – це головне завдання України для реалізації мінських домовленостей. Про це заявив колишній представник ОБСЄ у тристоронній контактній групі Мартін Сайдік. Також він зазначив, що документ має передбачати особливий статус для ОРДЛО. Давайте послухаємо пряму мову. Верховна Рада продовжила дію закону про особливий статус Донбасу. Дуже важливою у контексті Мінських угод є реформа децентралізації в Україні. Закона поки що не ухвалили, його обговорюють. Децентралізація, передбачена договорами, має бути прописаний особливий статус для окремих районів Донецької та Луганської областей. Ухвалення Радою цього закону – головний крок до імплементації Мінських угод. Тим часом російські найманці блокують роботу спостерігачів ОБСЄ в районі Петрівського на Донеччині. Про це заявляє штаб об'єднаних сил. Там зазначають, вже протягом тижня патрулі організації не допускають до населеного пункту, де розвели війська. Окупант також глушать безпілотники моніторингової місії. А в неділю росіяни влаштували збройну провокацію в районі Петрівського. Диверсанти зайшли на позиції, де раніше стояли підрозділи Збройних сил України. Звідти показово відкрили вогонь у бік окупованих територій. Ну і я нагадаю нашим глядачам про опитування, яке в нас триває. Воно стосується трохи іншої тематики, але все ж таки сьогодні ми говоримо і питаємо вас вашу думку про таке. Як ви вважаєте, хто має дбати про пенсії українців? Держава чи кожен з нас самостійно? Якщо ваш варіант держава, набирайте 0800 500 411. Якщо вважаєте, що все ж таки відповідальність лежить на самій людині, набирайте 0800 500 422. Ну а підсумки голосування ми оприлюднимо і обговоримо у програмі «Повечір». Вечір'я о 19:20. А от події дня, що нині на часі, ми обговорюватимемо із гостем нашої студії. Це політичний експерт Олексій Буряченко. Пане Олексію, вітаю вас. Дякую, що прийшли. Доброго дня. Ну і давайте почнемо з тієї резонансної заяви пана Сайдіка. Виявляється, що для України є однією з головних умов виконання мінських домовленостей ухвалення законопроекту по децентралізації. А чому пан Сайдік знає те, що там має бути закладений особливий режим? А українське суспільство не знаємо, бо пам'ятаємо, що слуги народу клялися і божилися, і говорили, що ті законодавчі ініціативи президента по децентралізації, по змінам до Конституції, вони жодним чином не стосуються статусу Донбасу. От пан Сайдік думає інакше, виходить. Ну, ви знаєте, взагалі ситуація з Мартіном Сайдіком, вона дуже цікава. Тому що, коли він очолював цю місію, він був більш обережний в своїх висловах, в своїх рекомендаціях. Обом сторонам він тримав такий, скажімо, юридичний висловлювання завжди нейтралітет. Що, до речі, йому і закидала українська сторона про те, що він не називав країну-агресора країною-агресором, що він казав, що він там не бачить російських військових, ну і так далі, не будемо переліковувати. Да? Нещодавно, ви ж пам'ятаєте заяву Мартіна Сайдіка, який казав, що безпосереднім учасником конфлікту на Донбасі є Російська Федерація. І це він каже вже, коли він не очолює. Пішов з посади. Тобто, ну, насправді, навіть в європейських інституціях, в світових інституціях, як ОБСЄ, точку зрення приділяють місце сидіння, вибачте, да, за русізм. Але, я думаю, він всім зрозумілий. Ця його позиція також є зрозумілою. Тому що, в принципі, він... Тут не потрібно дивитися на деталі. Що він сказав про закон про децентралізацію. Десь, можливо, аналітики йому в пояснювальній записці звели докупи ці поняття. Відповідно, окремий закон про особливості статусу в ОРДЛО, відповідно, і ініціативи по децентралізації нової влади. Але, насправді, ну, він мав трошки на увазі і інше. Він мав на увазі, що Україна для того, щоб мати змогу перейти до наступних перемовин в нормандському форматі, їй потрібно виконати домашнє завдання. І воно стосується, насправді, не по децентралізації, воно стосується дійсно по закріпленню не тільки в закон, на рівні закону окремого статусу ОРДЛО, але й закріпленню його, звичайно, в Конституцію. І не
обов'язково це має бути відповідно в комплексі відповідно нормативно-правових актів, які регулюють питання децентралізації. А ми знаємо, що продлили вони відповідно дію закону про особливий статус. А президент відкликав свої ініціативи по децентралізації. Так, тому що і там є проблеми, але вони не пересікаються. Тому що в законі про децентралізацію, так, оце, який відкликав, там нічого не було про окремий статус. І це факт, насправді. А відповідно, той продлили закон про окремий статус, просто там поміняли дату, пам'ятаєте, ми з вами говорили в цій студії. І він також не зможе повноцінно діяти, тому що там прописано в перехідних положеннях, що він починає фактично діяти і норми його починають реалізовуватись, фактично після проведення виборів на території ОРДЛО. Тобто, і то мертвий закон сам по собі. Тобто, українська сторона, звичайно, намагається грати в свою гру, відповідно, в цих взаємовідносинах з Російською Федерацією, тому що, знову ж таки, бояться внутрішньої реакції. Команда Зеленського, Зеленський боїться внутрішньої реакції України на ніби здачу національних інтересів. А, відповідно, відзив президентської ініціативи по децентралізації насправді він стосувався двох найбільш серйозних елементів. Те, що убирали відповідно з тіла Конституції назви областей і назвавши це регіонами, відповідно, це перше питання. І друге питання по префектам, які також отримували занадто великі повноваження, навіть якщо порівняти відповідно таку ініціативу, вона ще була при Порошенку, якщо пам'ятаєте, був такий проект закону. Але там він стосувався виключно того моменту, що префект мав право тимчасово призупиняти рішення місцевої ради і відповідним чином після цього направляти її до адміністративного суду. І далі адмінсуд виконував вже, скажімо так, роль останньої інстанції, або залишав в силі рішення місцевої ради, або відповідно скасовував. Зеленський наразі запропонував більше повноваження. Так, звичайно. Наразі Зеленський запропонував ті повноваження, що префект може в разі і раду розпустити, і голову відповідно зняти, якщо визнає рішення його неконституційним, поставити тимчасово виконуючи обов'язки на місце відповідно голови ради. Більше того, йому дали відповідні функцію координаційну і функцію так званого нагляду. Тобто функції загального нагляду, які були в прокуратурі, які так довго вона позбавлялася із таким скрипом, зараз хотіли передати перфектам. Це був би посада монстр, орган монстр. Такий собі губернатор плюс прокурор. Губернатор плюс прокурор в одній особі, тому що він мав право координації, тобто він мав казати, які рішення приймати, скажімо так, м'яко рекомендувати радом, які рішення приймати, на яку суму бюджетувати те чи інше рішення. А якщо відповідно рада відмовиться це зробити, в нього було достатньо відповідно інструментів можливих санкцій, які він міг застосувати. І ще експерти звертали увагу на те, що до речі, Рада Європи вже 27-го числа дала відповідно по цьому питанню висновок. Що це не відповідає відповідно міжнародному законодавству. І ще увагу суспільства привертало, і це вже трохи ближче до теми Донбасу, те, що у Верховної Ради були повноваження простим голосуванням за цими змінами до закону, до Конституції, змінювати статус регіону. Тобто відкривався такий собі шлях, дуже простий, до надання тим районам, окупованим Донеччини і Луганщини, надати якийсь особливий інший статус. Знаєте, я ще дозволю собі озвучити версію, яка зараз циркулює в певних експертних колах. Про це зараз говорять дійсно мало. Про те, що одне питання дати можливість окремого статусу ОРДЛО, окремим районам Донецької, Луганської області, так? Одне питання. Але ще також в задачах Кремля поточних деякі, скажімо, експерти висувають версію, що є дати такий же статус західним регіонам. Тобто ті ж Галичини.
Тому що ми ще пам'ятаємо 50-х, 60-х років, відповідно СРСР, коли говорили, що допоки Галичина буде в складі, відповідно, цієї Радянської Республіки, відповідно, не буде їй спокою. Ну, я, звичайно, там вільно інтерпретую, так? Але насправді вони розуміють, що ситуація така сама. І інтеграція ОРДЛО буде набагато легше йти, якщо дати можливість отримати окремого статусу ще й Галичині і Західній Україні. Розумієте, так? Тобто вони, по суті, вже готові вкладати свої ресурси не тільки в інтеграцію, в реінтеграцію, відповідно, Донбасу, ОРДЛО, але і відходу поступового західних регіонів тої ж Галичини від України, тому що, ну, насправді, це завжди націоналізм, це завжди національна ідентичність, це завжди те, що йде в розріз з позицією Російської Федерації. Ну, принаймні, нині так публічно питання не стоять. І це можливо, я скажу, це можливо конспірологія в якійсь мірі, але я припускаю, що вона має, ну, має, ну, право на існування, насправді. Ну, от, власне кажучи, і тепер і думаєте, так би Сайдік надсилає такий пас, от, що робити нам і як сприймати тепер заяви наших високопосадовців до президента, від депутатів до президента, і як трактувати їхні пояснення, і якими будуть ті зміни, які президент внесе до свого документу по децентралізації. Ну, бо тепер маємо, звичайно, ви правильно сказали, що пан Сайдік не при посаді, в нього відповідальність менша, але те, що це говориться його вустами, персони європейського політика, артикулюється те, що Україна має внести особливий статус закон по децентралізації. Ну, це або якась інформаційна диверсія, аби підбурити наше суспільство. Ну, або якщо це і так є і справді, тоді чому собі влада не інформує суспільство про це? Я дозволю собі зробити маленьку, невеличку аналогію. Пам'ятаєте, так, після завершення нормандської зустрічі в Парижі, де, до речі, був і Зеленський, і Путін, і Макрон, і Меркель, висловлювання кожної сторони за результатами перемовин, так? І коли Меркель, відповідно, також казала, що, ну, Мінськ, це там не залізобетонно, не ви підписували, тобто, можливі там люфти, давайте думати, щоб його змінювати. А що вона говорила після того, як вона вже прилетіла в Москву, відповідно по газовим перемовинам нещодавно, да? І коли вона виступала на брифінгу разом з президентом Путіним, вона кивала головою на все, що скаже Путін, на будь-яку позицію, забувши про те, що вона говорила ще місяць тому, і відповідно взявши лінію Путіна. Це саме відбувається з Макроном, коли він сидить або стоїть біля Путіна. Насправді те саме відбулося із Сайдіком. Тобто система лобізму, лобіювання зовнішньої політики і інтереси Російської Федерації, ну, які вона зараз перед собою ставить у всьому світі, вона насправді є дуже потужною, і потрібно визнати, що вона є дуже ефективною. Як через прямі комунікації, як через офіційні комунікації, так і не через офіційні. Тобто ми знаємо чудово, що діє і Russia Today, і відповідно дуже багато безкоштовних каналах на спутниках з величезним російським фінансуванням, і також і на усіх майданчиках, і ООН, і в ПАРЕ, відповідно, ну, звичайно ж, в ОБСЄ, тому що, ну, Російська Федерація є центральним членом ОБСЄ без жодного рішення, тому що там, нагадаю, в ОБСЄ діє так званий принцип консенсусу, коли, відповідно, за рішення має проголосувати абсолютно всі, 100% відповідно учасників. Тому є право блокування будь-якого рішення і право і, скажімо так, лобістський інтерес шептати на вуху Сайдика, Росія дуже ефективно використовує. Ну, і от про ПАРЄ ви згадали, наша делегація починає там працювати. Звичайно, пам'ятаємо усі ті дискусії, які тривали стосовно бойкоту, який оголосила українська делегація, і чи має новий склад Верховної Ради продовжувати той бойкот. Все це тривало, ну, доки ми не отримали рішення, що таки делегація сформована, вона їде. І от про її роботу і перспективи, і рішення давайте поговоримо
прямо зараз. Так от, українська делегація не мала їхати на зимову сесію ПАРЄ. Таку думку в етері 4-го висловив політичний експерт Олександр Мусієнко. Зауважив, якщо українці проігнорували осінню сесію, то потрібно було це робити і надалі. Давайте почуємо його мотивацію, обґрунтування. Причини ж не зникли. Росіян і далі ублажають. А в нас має бути позиція. Ми не йдемо, поки там є російська делегація. Все, вони звідти підуть, повернемось ми. Вже сьогодні українська делегація постане перед дилемою, підтримувати чи ні санкційну процедуру проти офіційної Варшави. ПАРЄ має розглянути ініціативу щодо запровадження нагляду за судовою системою Польщі, адже нині там нібито влада впливає на рішення Феміди. Якщо українці підтримають обмеження, посваряться з польськими провладними колегами, а якщо відхилять, то з опозиційниками. А задля позитивного рішення асамблеї щодо росіян, українцям необхідні усі голоси делегації із Сейму. Ну от маємо ми таку приблизну ситуацію у ПАРЄ. Як ви вважаєте, що би правильно було зробити, які заяви, які кроки мала би зробити українська делегація? Це дуже просто, насправді. Іноді, знаєте, як казав колись мій, він живий, слава Боже, ви здоровий, мій батько, була така в нього фраза, чим проще механізм, тим менше вероятності його поломки. Тобто іноді це дуже нормально навіть працює. Тобто не потрібно робити з себе якусь обіжену дівчинку, яку обіділи, як казав експерт, якого ви включали, і сказав, все, я нікуди не поїду, поки Росія звідти не вийде. Поки Росії там цікаво бути, вона там буде. Тому що ми бачимо чудово, що ПАРЄ самі робили абсолютно усе, в тому числі для цього зробив дуже багато Макрон, не забувайте, так званий новий лідер об'єднаної Європи, так? Для того, щоб Російська Федерація повернулася, повернулося російське фінансування і повернувся той діалог, тобто майданчик для діалогу, яку хотіли відповідно європейці, на рівні в тому числі і парламентів, парламентська асамблея Ради Європи, така в неї назва, нагадаю. Тобто, економічно європейцям цікаво мати відносини з Російською Федерацією. Ну, давайте скажімо, що це так. Це факт. Насправді, після того, як, відповідно, ПАРЄ повернули Російську Федерацію, після того, як Трамп приїжджає в Даос на там екологічну тематику, так, після Грети Тунберг, каже, ви що хочете, то робіть, до Паризької угоди ніхто не збирається повертатися. Відповідно, світом правлять гроші, і ми будемо зараз з вами про це говорити. Це говорить тільки про одне, про те, що насправді Європа зараз слабка. І поняття цінностей для неї відійшли, на превеликий жаль, на друге місце. Тому Україна має діяти виключно в своїх інтересах. От що для неї вигідно, що вигідно для росту її економіки, що вигідно для рівня заможності її громадян, відповідно, такі рішення і приймати. Наразі не їхати делегації в ПАРЄ, я не бачу жодного приводу, тому що відстоять, послухайте, світ не циклиться навколо нас. Світ не циклиться навколо конфлікту нашого Російської Федерації. Ми ще це з 16-го року мали би вже зрозуміти. Так в тому-то і справа. Так парламентська асамблея Ради Європи – це можливість контакту з парламентами, з представниками офіційними інших країн. З іншого боку, як висловлювати питань? Політичний протест тоді? Бо знаємо, що публічно висловлювати протест, і для цього цей майданчик є. Долучилися, власне, до цього протесту. Так в тому-то і справа, яким чином публічно висловлювати свою позицію і консолідувати навколо неї, відповідно, прихильників цієї позиції, як Грузія, Литва, Латвія, Естонія, так, Польща, в якійсь мірі вже ми повертаємося до теплих стосунків, яким чином це робити, і що нашої делегації там нема. Це просто технічно неможливо. А зараз також цікава ситуація, що ви бачите, що російська пропагандистська машина переключилася, свій, відповідно, софіт навіла на Польщу. Відповідно, і вона вже каже про те, що Польща, не Україна вже, держава світового зла, і вона ворог Російської Федерації. Так само ж, насправді, деякі експерти говорять про те, що приглядається вже Російська Федерація і до стран, відповідно, Балтії, тобто
до Литви, Латвії, Естонії. Тобто, для того, щоб для чого вона це робить? Ключовий момент для того, щоб показати недієвість НАТО. А тому, що ми знаємо, що в цих країнах є дуже багато російськомовних громадян. Є громадяни, ну не просто російськомовні, а є і громадяни Російської Федерації. Є і ті, і інші, так? Тобто, насправді, в деяких конструкціях, планах Російської Федерації захистити там, відповідно, російськомовних громадян від НАТО і показати недієвість абсолютно НАТО. Тому що ми чудово розуміємо, що нічого НАТО не зроблять. А у випадку, скажімо, такого гібридного входу і гібридної агресії, до прикладу, проти Латвії. Нічого. Тим самим Росія... Ну, це питання. Бази НАТО, вони є в Латвії, бази вони є і поруч. Бази НАТО є. А побачать вони цих зелених чоловічків чи ні? Оце запитання. Тому що, насправді, в Криму ніхто нічого не побачив, так? Ну, і ну, але ж ми знаємо, що ми не є членом НАТО і, ні, ну, і так звичайно. Далі, і так далі. Ну, але пам'ятаємо, кажу, але скільки кажу, років українська влада робила кроки, аби, в принципі, основи безпеки світової, оцього договору колективної безпеки, так, для яким є основи є НАТО, і показати його неефективність. І тим самим, до речі, підіграти Трампу, який уже давно казав, що НАТО є неефективним, його, відповідно, взагалі можна розпустити. Ну, от, і таку провокацію вони можуть зробити. Насправді, вони можуть розіграти навіть цю карту з Трампом на двох, для того, щоб показати, що європейський сегмент є настільки слабким, що він вже навіть не є геополітичним гравцем. Ну, от мотивація росіян тут цілком зрозуміла, вона тут не викликає запитань, це їхні стратегічні цілі вже довгі роки. Питання, що робити нам? Бо от, принаймні, під час цього голосування ми постанемо під дилемою. Кого нам підтримати, бо рішення не економічного характеру, суто політичне, як ми чи долучимося до тієї оцінки судової системи Польщі чи ні, ну, от нам... потрібно буде голосувати. Тут вже не уникнути оцінок, а тоді або втратимо підтримку давайте поляків, або втратимо підтримку... логіку. Не знаю, що робити, роби по закону. Ну, от і все насправді. Тобто та позиція для нашої делегації ПАРЕ має бути правильною, яка буде відповідно закону, яка буде вмотивованою і зрозуміла усьому відповідно співтовариству. От і дуже простий логічний висновок, що робити. Більше того, будь-яке рішення Польщею буде сприйнято нормально, якщо воно буде нормально мотивоване відповідно з трибуни ПАРЕ Україною. Ну, будемо спостерігати, будемо, звичайно але, ж, і чекати це... і реакцію і з польської сторони, бо, знаємо, і президент там був, перебував днями під час свого офіційного візиту. І от якийсь рух триває поновлення, потепління в українсько-польських відносинах. І от, звичайно ж, не хочеться, аби таке от перше ж рішення нашої делегації у ПАРЄ зруйнувало би це. Давайте рухатися далі і поговоримо про тепер вже справи на наші суто внутрішньодержавні. Я про кадрову політику ДБР і про те резонансне рішення щодо пана Бабікова про його призначення. І маю на увазі от що. Януковича не захищав, а лише підписав кілька технічних документів на прохання інших його адвокатів. Про це Олександр Бабіков заявив під час свого першого брифінгу після його призначення на посаду першого заступника директора ДБР. Давайте почуємо його. Я не представляв права і інтереси Януковича, тим паче в справах Майдану. Вам показують документи, де написано про нібито представництво його інтересів. Яким чином їх необхідно оцінювати? В адвокатських об'єднаннях працює декілька адвокатів. 5, 6, 10, більше. Як правило, у кожному провадженні, яке називається там проект, є адвокат, який безпосередньо здійснює захист клієнта. Проте, оскільки адвокати досить часто приймають участь у судових засіданнях, а кримінально-процесуальне законодавство вимагає подачі значної кількості процесуальних документів в обмежені строки, інколи виникає необхідність підписати технічний документ у того адвоката, який перебуває на даний час в адвокатському об'єднанні.
Також службовець запевнив, що у справи Майдану не втручатиметься, бо це не буде входити в його повноваження. Нагадаю, про призначення Бабікова офіційно повідомили 20 січня. Ще одним заступником директора ДБР став Олександр Соколов. Як з'ясували журналісти видання «Бігус.Інфо», його дружина мала бізнесові зв'язки з Іриною Венедіктовою, чинною виконувачкою обов'язків директора бюро. У 2018 році вона задекларувала доходи від юридичної фірми, яку заснувала свекруха Венедіктової. Тим часом колишній директор ДБР Роман Труба оскаржив своє звільнення, подав позов до Верховного суду з проханням визнати протиправним відповідний указ президента України. Труба наполягає, рішення про його зняття з посади було суто політичним. Нагадаю, звільненню передував скандали з публікацією в мережі аудіозаписів нібито з кабінету Труби. Бачимо, Труба б'ється за своє, а суспільство йде далі і вже, власне кажучи, завдяки роботі наших колег-журналістів з'ясовуються деякі обставини цікаві з фінансової звітності і пані Венедіктової, і новопризначених осіб, які будуть її заступниками. Можливо, пізніше не її, але тимчасово вона нині виконує обов'язки. Як ви сприймаєте ті пояснення Бабікова про те, що от я був просто в адвокатському об'єднанні, я не вів цю справу Януковича, не представляв його інтереси, чи варто їх сприймати і справді як аргументи, які забезпечать відсутність подвійних стандартів під час його роботи? Так, насправді, щоб коментувати це питання, я хотів би бути максимально об'єктивним і мінімально суб'єктивним. Так? Розпочну з Труби. Коли він говорить про протестування відповідного рішення президента, про дострокове припинення повноваження Труби і подає відповідне позов до Верховного суду України, як сказано було вам, вашій подводці, це вже мене натикає, викликає в мене певні сумніви, чи в його професіоналізмі, чи в реальному бажанні досягнути тих цілей, які він декларує. Тому що насправді будь-яке рішення державного органу, в тому числі президента України, воно оскаржується в адміністративних судах, насправді. Тобто він поданий до тої інстанції. Це раз. Тепер переходимо до призначення пана Бабікова, так його фамілія? Олександр Бабіков. Олександр Бабіков. Дивіться, два моменти, які вже цікаві, які вже стали відомі публічності. Людина призупиняє свою адвокатську, відповідно, посвідчення, свою адвокатську ліцензію за день до офіційного оголошення конкурсу. Тобто, людина з 28 грудня призупиняє свою адвокатську ліцензію, 29 грудня, відповідно, на сайті ДБР з'являється повідомлення про оголошення конкурсу. А про що це говорить? Хтось може сказати, що і ні про що. Совпадіння? Да, але насправді людина настільки була переконливою в тому, що вона виграє цей конкурс. А я нагадаю, що там прийняли документи за результатами короткого терміну можливості подачі цих документів. Якщо не помиляюсь, 26 претендентів. До речі, абсолютно нівелюючи всі свої ж положення про ДБР, які говорили, що з моменту публікування конкурсу, це 29 число, дається мінімум 15 днів для того, щоб подати необхідні документи. Коли ви думаєте, відповідно, строк подачі документів? Правильно, 3 січня. Тобто через не 15, а через 6 днів. Тобто, враховуючи, що Новий рік, відповідно, тільки там люди прокинулися після святкування, вже всі строки, відповідно, закінчились. Чи є там маніпуляції? Формально. Я вже сказав вам про них. Вони, звичайно, є. Відносно того, наскільки ця людина може займати таку високу посаду, уже, нагадаю, в правоохоронному органі ДБР, який він після нещодавних змін став. Як на мене, формальних причин для того, щоб не займати, оскаржувати, займати цю посаду, в тому числі і конфлікт інтересів, про які говорять засоби масової інформації, його насправді, як на мене, там немає. Але є моральна сторона питання. Оце, насправді, це,
Я хочу вірити, що після Революції Гідності, в нашій країні все ж таки почнуть сприймати моральну, репутаційну сторону. Також почнуть її бачити. Про яку репутацію ДБР можна буде говорити, якщо людина це буде далі працювати, людина, яка на підставі єдиного реєстру судових рішень, тобто насправді вона фігурувала в процесуальному захисті в Януковичі. Особисто ця людина фігурувала. Тобто, просто з моральної точки зору, це, як на мене, не дуже вдалий крок пані Венедиктової та, відповідно, президенту, тому що і це дає підстави сумніватися в його вертикалі. Неупередженості, тому що посада в нього достатньо впливова. Перший заступник директорки ДБР. Ви знаєте... І саме він зможе чинити тиск на тих слідчих, які будуть займатися далі у справах Майдану. Питання навіть тут не в ДБР. В ДБР також, але не в ДБР концептуально. Коли таким чином нівелюють положення закону, коли просто множать на ноль можливість людей прийняти участь в конкурсі і отримати справедливий результат, просто ніхто не піде на ці державницькі посади відповідно на конкурси. Для того, щоб піти на конкурс, необхідно дійсно до нього підготуватися. Я нагадаю, що по цій процедурі, коли ти навіть виграєш той чи інший конкурс, ти проходиш перевірку на очищення влади, відповідно, на, можливо, там, отримання спеціальних допусків, тобто до реального. Поки тебе буде наказ та призначення на посаду, може пройти півроку, а може і більше. Тобто людині потрібно щось жити. До чого я веду? Що таким чином, коли повністю маніпулюють цими конкурсами, і на Держслужбу, і ми бачимо в цій ситуації, скоріш за все, також була певна маніпуляція. Є певна зневіра, тому що коли дійсно голосували за нового президента, коли він отримав такий великий відсоток довіри і підтримки, ми все ж таки думали, що йому та його команді цікаво, що думають люди, що він запрошує цих людей прийняти участь в розбудові нової держави, держави насамперед нових змістів. А коли ми бачимо такі результати конкурсів по всій країні, це все нівелює і, відповідно, так чи інакше неминуче призведе до необхідності перезавантаження президентом усієї виконавчої вертикалі, яка покаже мало того, що свою неефективність, та ще й, відповідно, корупційну складову, що, відповідно, це абсолютно є неприпустимим. Пропоную, пане Олексію, рухатися далі і поговоримо про інвестиції, але інвестиції такі не в Україну, а з України. Я маю на увазі останнє придбання одного з українських олігархів Рената Ахметова. Поговорити про це. Так от, маєток за 200 мільйонів євро. До нової вілли олігарха Рената Ахметова вперше дісталися українські журналісти. Кореспонденти видання «Букви» опублікували фотографії огорожі особняка, а також показали вигляд на море з його території. Працівники вілли про зміну власника дізналися від журналістів. Нагадаю про придбання українським мільярдером одного з найдорожчих будинків на планеті, повідомило видання Financial Times. Як стало відомо, власністю мільярдера стала вілла де Седре у місті Сен-Жан-Кап. Ферра на французькому Лазуровому березі. Раніше нерухомість належала італійському виробникові напоїв Кампарі. Збудували маєток ще у 1870 році як резиденцію бельгійського короля Леопольда ІІ. Вілла, розташована на узбережжі Середземного моря, має площу 18 тисяч квадратних футів. У маєтку 14 спалень, бальна зала, бібліотека з 3000 книжок. Окрім того, один із найкращих у світі ботанічних садів – 25 оранжерей із 14 тисячами видів рослин. Інформацію про купівлю коштовної вілли підтвердили і у прес-службі холдингу СКМ Ріната Ахметова. Там зазначають, розглядають актив як довгострокову інвестицію. З нами зараз на зв'язку телефоном є інвестиційний банкір Сергій Фурса. Пане Сергію, вітаємо вас, дуже дякуємо за включення. Хочемо запитатися вашої думки. Як ви сприймаєте от ті слова прес-служби СКМ про те, що вони розглядають купівлю цього маєтку як довгострокову інвестицію? Я сприймаю саме як повідомлення про те, що це довгострокова інвестиція.
Як вам здається, наскільки чи варто довіряти подібній мотивації? Тому що, зважаючи на те, що президент закликав європейців і весь світ інвестувати в Україну, тут пан Ахметов інвестує у Францію, виходить. Виходить, і що? Тут немає нічого нового з цим. Да? Зрозуміло, що ми знаємо про ситуацію в Україні. Зрозуміло, що навіть якщо у вас бізнес тут, якщо у вас тут переважно активи, ви намагаєтесь диверсифікувати власні ризики, і де ви будете купувати щось, щоб зберегти капітал? Чи в Україні? Ні, ви будете це робити не в Україні. Тобто це засіб для збереження капіталу? Ну, давайте так, це збереження капіталу, це довгострокова інвестиція, це те саме, бо, власне, щоб капітал був збережений, потрібно, щоб його вартість зростала. Тож вони розглядають, дивіться, є унікальний об'єкт, ця віла, і ніхто, напевно, не чекає, що пан Ахметов там буде проводити багато часу, але це той актив, який є унікальним, який місце положення, якого створює його вартість, і вона буде завжди. Як вам здається, чому українські олігархи та й великий бізнес не інвестує в достатньому розмірі, в великому розмірі, наприклад, як тут, в українські об'єкти? Я не думаю, що ми можемо знайти в Україні віллу за 200 мільйонів доларів. В них є тут бізнес, вони в нього інвестують. Але зрозуміло, що проблема та сама. Український бізнес так само себе поводить, як будь-який іноземний. В Україні є проблема з верховенством права. І ви, коли намагаєтесь захистити власні активи, ви йдете в ту юрисдикцію, де немає проблем з верховенством права. От на Лазурному узбережжі немає. Чи раніше пан Ахметов, СКФ, вони купували цю квартиру на Гайд-Парк-1 у Лондоні, там вже майже 200 мільйонів доларів. Там також є верховенство права. Тож ви розумієте, що це добра інвестиція, ви її не втратите. Зрозуміло, дуже дякуємо. Нагадаю, з нами на зв'язку телефоном був інвестиційний банкір Сергій Фурса. Ну, от ми його розпитували про певне пояснення і намагалися для себе зрозуміти мотивацію пана Ахметова з придбання такого коштовного активу. Почули ми думку пана Фурси. Пане Олексію, як ви вважаєте, наскільки такий крок, про що він говорить? Бо, певно, що люди прості, вони ж, звичайно, обурюються, говорячи про те, що найбагатша людина найбіднішої країни Європи купує найдорожчий маєток, це все най-най-най, воно так компілюється. Певно, у шахтарів, які працюють на шахтах Ріната Ахметова, також можуть виникнути питання, бо говорять, що там обладнання є застаріле, про те, що там не всюди дотримуються правил техніки безпеки, оновлення виробничого обладнання, не завжди дотримуються усіх правил. Було нещодавно розслідування редакції Радіо Свобода, яке показувало, що той же холдинг СКМ на своїх підприємствах в Америці дотримується законодавства безпеки праці, на своїх активах в Україні не завжди. Про що говорить купівля такого цінного об'єкту паном Ринатом Ахметовим? Насправді тільки про одне – про безпековий фактор. Тобто це про безпеку. Про безпеку в широкому розумінні. До чого це? Пан Ахметов і його команда подивились, що Пінчук себе дуже гарно відчуває. Проводить, є спонсором в Даосі, є спонсором Ялтинської конференції, відповідно, і це йому нічого не заважає мати відповідний і металургійний бізнес в Україні, і інші там фінансові, відповідно, і впливати через додаткові фонди, в тому числі фонд Пінчука, на точку зору, скажімо так, громадянського суспільства в Україні. А Ахметов показала ситуація 13-го, 14-го, 15-го року, що насправді мати усі свої активи в Україні через шахти, через ТЕС, через вугільну промисловість, насправді досить сумнівно такі активи, тому що ми бачимо, що є анексія Криму, ми бачимо, є окупація частини території, відповідно, на Донбасі, де було дуже багато його активів. І, в принципі, абсолютно логічним є те, що людина приймає рішення, що трошки хоче дистанціюватися від, відповідно, безпосереднього олігарха
поняття «український олігарх». Тобто, можливо, він піде по шляху того ж Пінчука, розгаданого мною. Можливо, він буде вкладати трошки частину своїх грошей, щоб змінити свій імідж, відповідно, змінити репутацію, щоб стати, можливо, латифундистом, щоб підтримувати громадські ініціативи в Україні, але трошечки зі сторони. Тому що ви правильно згадали, відповідно, про шахтарів і про шахти. І всі чудово розуміють, що, відповідно, вугільний бізнес, він є дотаційним. Для того, щоб, відповідно, ці шахти вийшли в плюс, ну, по-перше, це неможливо суто з фінансової точки зору. Тому що потрібно, по-перше, зробити їх переобладнання, що коштує дуже дорого і навіть там в перспективі 100 років це є неокупною інвестицією. Тобто в будь-якому випадку це має бути державна програма дотації цієї галузі. От на цьому вже якраз, на цих моментах потім вже відповідних фінансових спекуляцій вже і стоїть бізнес Рената Ахметова. А нагадаю, що коли відкрили ринок електроенергії російської доступ в Україну, вся рентабельність всіх цих шахт, ТЕС, вона абсолютно почала падати. Тому, можливо, пан Ахметов і трошки вирішив переорієнтувати свою наступну діяльність, щоб не бути так надзалежним, відповідно, від цього сегменту української економіки. Ну і 5 хвилин, які в нас залишилися, я пропоную присвятити обговоренню теми, з якої в нас сьогодні і опитування триває, пенсійного забезпечення українців. Нагадаю, до речі, нашим глядачам про опитування, ви бачите номери телефонів, питання, визначайтеся, дзвоніть, голосуйте, а ми, власне, про це і поговоримо. Так от нині у Верховній Раді є два законопроєкти щодо другої пенсії. Про це в етері 4-го телеканалу заявила голова Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Галина Третьякова. Окрім цього, в розробці ще одна ініціатива, коли людина вносить гроші до скарбниці і купує пенсію у якихось варіантах, наприклад, 200 гривень на місяць чи 700. Давайте послухаємо пані Третьякову. Внесено законопроєкт, який відповідно має створити механізм накопичення накопичувальних таких в накопичувальних фондах, де для найманого працівника, для його не створили небезпечні умови праці, роботодавець має в обов'язковому порядку накопичувати другу пенсію, яку він може активувати раніше, ніж пенсійний фонд у загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванні. Це перший законопроєкт. Другий законопроєкт, внесений наприкінці грудня, майже у канун Нового року. Це законопроект щодо запущення другого рівня пенсійного забезпечення, де знайдено такий паритетний механізм софінансування, коли людина сплачує один лише відсоток від своєї заробітної плати, а роботодавець, але може обрати і більше, а роботодавець сплачує 2 за формулою X плюс 1. Ну, тобто те, що людина, але роботодавець на 1% більше. Нагадаю, Конституційний суд скасував підвищення пенсійного віку окремим категоріям українців, визнав, зміни не відповідають головному закону. Нагадаю, вік виходу на пенсію хотіли збільшити на 5 років. Стосувалося це працівників, задіяних на роботах з особливо шкідливими та важкими умовами праці. Тим часом, за даними Пенсійного фонду України, станом на 1 січня 2020 року близько 70% пенсіонерів в Україні отримують пенсію на рівні від 1500 до 3000 гривень. Водночас середня зарплата міністрів в Україні становить від 32 до 100 тисяч гривень. Нагадаю, у грудні минулого року Володимир Зеленський заявляв, що виплати зростатимуть залежно від віку, адже відразу усім підвищити пенсії неможливо. Ну от, пане Олексію, хочемо вашу думку почути з приводу от такої формули, яку розробляють у Верховній Раді. Наскільки вам здається, чи вдасться імплементувати все це, і чи готове українське суспільство до зміни от пенсійної системи в Україні? Послухайте, насправді я вже в цій студії не раз казав про правила європейська аксіома ефективного урядування. Для того, щоб відповідно прийняти якесь рішення, необхідно спочатку визначити проблему. Так, визначили проблему. Далі ми напрацьовуємо варіанти вирішення цієї проблеми. Потім ми працюємо зі стейкхолдерами, які пропрацьовують кожен варіант або зацікавленими особами, так званим. Так? І ми визначаємо якийсь один варіант, на підставі якого вже формуємо законопроект. Так? До чого я це веду? Вас абсолютно наочно можна подивитися, що зараз 95%
ваших відповідно глядачів розуміє і хоче, щоб держава відповідно забезпечувала їх пенсійно. Ну невже це не маркер? Це насправді про ті самі правила ефективного врядування, про які я зараз говорю. Тому що якщо 95%, ну розумієш, тут воно не ретроспективне, скажімо, це наше опитування, так? От. Але в цілому я глибоко переконаний, що десь буде 90 на 10, така десь буде пропорція. Що 90, і загально по суспільству. Так, да, загально по суспільству, ну плюс-мінус. Яка скаже, що так, ми хочемо, щоб держава цим опікувалась питанням. І не потрібно ламати через коліно суспільство. Суспільство хоче соціальних гарантій, ми це чудово бачимо. От зараз ми бачимо 5% на вашому моніторі лібертаріанців. 5% від населення України. Чи має враховувати при створенні державної політики в цьому питанні це Кабінет міністрів? От скажіть мені, будь ласка. Ну, звичайно ж, має. І, можливо, навіть потрібно працювати над цими фондами. Але потрібно все ж таки це робити. Ну, по-перше, не примусово в будь-якому випадку. Ну, і дуже-дуже акуратно. І намагається Верховна Рада напрацювати законопроєкти, не виносяться вони поки що до зали, але от започаткована така публічна дискусія, і ми бачимо до неї долучаємося. Ми бачимо результат цієї публічної дискусії. От маємо 95 так. на 5. І закликаємо голосувати всіх наших глядачів. Якщо ви щойно долучилися до нашого етеру, дзвоніть, голосуйте, відзначайтеся. Відповідайте прийняти рішення. Ну, так і разом із тим включно. Ну і ми о 19:20 поговоримо про це також у програмі «Повечір'я». Ну, а зараз час програми нашої вичерпався, пане Олексій. Буду дякувати вам. Нагадаю, в нас у студії був політичний експерт Олексій Буряченко. Ну і зараз новини на четвертому, тож я залюбки передаю слово моєму колезі Тарасові Кобзареві. Будь ласка. Дякую, Володимире. В Україні з 1 квітня запрацює система електронних лікарняних. Усі деталі вже за мить. Окрім цього, втекти від вірусу. Українцям рекомендують виїхати з Китаю.